При виробництві чаю в пакетиках використовують чаї та ароматизатори високої якості. Всі постачальники сировини та пакувальних матеріалів проходять ретельну перевірку на дотримання вимог стандарту якості і безпеки харчових продуктів. Всі етапи виробництва чайної продукції проходять під постійним контролем щодо дотримання вимог якості та безпеки продукції, що виробляється. Підприємство сертифіковано по стандарту «Сертифікація системи харчової безпечності». Дана схема охоплює сукупність стандартів якості і безпеки продукції, а також додаткові вимоги, а саме захист продукції від фальсифікації та захист від навмисного зараження. В пакетику ви бачите подрібнений чай та частинки ароматизатора, які ми додаємо, щоб чай мав відповідні аромовластивості. До речі, чай в пакетиках не може бути крупним, як розсипний чай, тому що його розмір обмежується можливостями обладнання для пакування в пакетики. Але він виготовляється з високоякісних сортів чаю, що подрібнюються для даної технології. Відчуваємо приємний аромат малини та лимону.